Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на вівторок, 13 лютого. От яке число, такі й новини у нас сьогодні. На жаль, будемо говорити найбільше про Авдіївку. Авдіївка на межі оточення, і звідти явно потрібно виводити війська. Маємо деталі про реальну ситуацію в місті, безпосередньо від військових. І констатуємо, що наразі те підсилення, про яке було заявлено напередодні, поки що принципово хід подій в Авдіївському укріпрайоні на тому напрямку не змінило. Росіяни тим часом накрили касетами і ракетами Селидове. Там намагалися дістати полігон, на якому нібито було зібрано певні резервні сили, які мали відправити на Авдіївський напрямок. Ну, але поки що обмаль даних про цю подію. Будемо, власне, говорити про те, що насправді відомо. Ну і що ворог розганяє от свою чергу з приводу якраз Селидового і того обстрілу. Крім того, на Сватівському напрямку ЗСУ стабілізують ситуацію біля Табаївки. Ця операція триває і вдалося стабілізувати ситуацію на Лиманському напрямку. А над Кринками знову за майорів у найвищій точці цього села український прапор. Так само покажемо ці важливі кадри. Отож, рухаємося до карти бойових дій, не втрачаємо часу. Поговоримо спочатку коротко про Куп'янський напрямок і район Синьківки. Тут успішно відбито декілька ворожих атак за минулу добу. Росіяни більш-менш тут намагаються проявляти якусь активність, однак порівняно з іншими напрямками тут загалом стабільно і контрольовано все. От, зокрема, телеграм-канал «Офіцер», який веде, власне кажучи, військовий безпосередньо автор, пише більше про погоду, ніж про бої. Пише зведення про по погоді на Куп'янському напрямку сьогодні. В окопах після потепління спостерігається субстанція із води, грязюки і снігу. І одним словом, таке лайно, яке сильно докучає. Спостерігаються також опади у вигляді поодиноких росіян, яких відразу намагаються мінусувати скидами з дронів. За сьогодні двоє ліквідованих ворогів, п'ятеро поранених, в цілому відносно тихо і спокійно. Це Синьківка, Куп'янський напрямок. Ну і очевидно, що до цього ж напрямку, але ближче вже до Сватівського, належить і ділянка Ягідне-Іванівка, де росіяни намагалися щось там розгорнути, якусь операцію з оточення Котлярівки. Кажуть, що наша авіація на Куп'янському напрямку добре попрацювала минулої доби і внесла, як то кажуть, корективи у ці плани ворога, нанісши ворогу втрати. Крім того, пам'ятаємо, що в районі Табаївки розгортається стабілізаційна операція, і підрозділи ЗСУ тут успішно відбивають позиції, які раніше захопив ворог. Село Табаївка в низовині розташоване, обороняти його складно, якщо там безпосередньо перебуваєш на території цього колишнього населеного пункту. І з висот поруч атакували наші військові, провели там, ну це ще в п'ятницю-суботу, тому наразі на вівторок вже можна загально описувати, що така операція була, без деталізації. Деталі ми знаємо, але поки що не час їх не публікувати. Але можемо публікувати деталі збору якраз для, зокрема, підрозділу, який воює. Воював, зокрема, на Куп'янському напрямку, на Сватівському, ну і якраз обороняв ці краї. Ми маємо, власне, збір на ремонт трьох автівок, оскільки, як відомо, не всі пікапи на фронті доживають до весни, і зиму пережити на авто прифронтовому доволі складно без поломок. І цього разу ми збираємо на ремонт трьох автомобілів для двох різних підрозділів. Пікап Nissan Navara, він, до речі, тут і зображений, один з цих пікапів, який отримують наші військові. Ми минулого року такий пікап придбали для військових 125-ї бригади сил ТРО. Він уже потребує капітального ремонту. Там хлопці цілий список мені надіслали того, що треба відремонтувати. Ще одну Навару після ремонту, це якраз та, що тут зображена, отримає підрозділ сил спеціальних операцій, який ми навіть не можемо називати. Маємо від них листа, офіційне звернення, але, власне, цей підрозділ займається важливими, дуже спеціальними завданнями в полях на передовій. І просять відремонтувати їхній інший пікап, який був на ходу, але не пережив зиму. І от волонтери передадуть ще цю Навару. Її треба просто теж підрихтувати, довести до ума, що називається, і відповідно отримають ще додатковий пікап наші ССОшники з вашою, друзі, допомогою. Отже, збір на три повнопривідних авто, саме на їхній ремонт. Треба зібрати 280 тисяч гривень. Сьогодні ми оголосили от щойно буквально збір. 1% зібрано. Тут є картка Монобанк.
все-таки хто через QR-код не може, бо є такі люди, звертаються часто, то зупиніть собі екран і перепишіть номер картки. І також є PayPal, хто за кордоном може задонатити, то відповідно тут назва PayPal, адреса є. Крім того, є QR-код, звичайно, що, і ми його зараз покажемо, тож прошу, друзі, вас долучатися до цього збору. Сподіваюся, що ми якнайшвидше, за день-два, зберемо цю необхідну суму і допоможемо нашим військовим відремонтувати автомобілі, які необхідно зараз, вкрай необхідно використовувати на передовій в умовах бездоріжжя, от в умовах, як то кажуть, розкисання цих доріг весняного. Отже, далі повертаємось до карти бойових дій безпосередньо і рухаємося поступово на південь. Від Сватівського напрямку будемо рухатися до Лиманського. Звідси маємо інформацію від наших військових про ситуацію біля Тернів і Ямполівки, де вдалося ситуацію стабілізувати. Росіяни кілька тижнів поспіль дуже нахабно лізли, перли, сунули на Терни, на Ямполівку і підібралися доволі близько до цих сіл. От, зокрема, до Тернів залишається майже 3 кілометри, до Ямполівки приблизно стільки ж, по деяких відрізках менше. І, власне, було перекинуто туди підсилення оборонцям цього відрізку на річці Жеребець, чи Чорний Жеребець, розташовані ці села, і росіяни якраз прагнуть на цю річку вийти. Отже, було перекинуто підсилення, це дало свій результат. Підрозділи 93-ї бригади «Холодний Яр», а також 21-ї окремої механізованої бригади і батальйону «Карпатська Січ» стабілізували тут ситуацію з проривом російських військ, окупантів на Терни, на Ямполівку і в Балках, і Ярах, поблизу цих двох населених пунктів. Ви часто могли зустрічати ці назви в різних зведеннях. Яр Ближній, Балка Кругла і так далі. Тут ворога було зупинено і наразі ситуація стабілізована, хоча ініціативою все, що володіють росіяни, подекуди проводять атакуючі дії. Так само, як проводять їх і в лісах Серебрянського лісництва, де Азов та інші бригади, інші підрозділи зупинили тут ворога і проводять так само контратаки, зачистки ворожих позицій, свої операції у відповідь. Щодо Білогорівки, поруч, як ми знаємо, ворог туди намагався вийти з промки і зайти в саме село Білогорівка. За промку наші військові зачепилися частково і тримають тут оборону з північного сходу по селу Білогорівка біля Сіверського Донця. Маємо також історію просто таки неймовірного порятунку наших десантників у Білогорівці. Це теж телеграм-канал «Офіцер», його автор описав те, що там відбувалося останнім часом. Хочу розповісти вам один із відважних епізодів цієї війни, пише автор цього телеграм-каналу. Він відбувся в промзоні Білогорівки і з бійцями 81-ї окремої аеромобільної бригади. Це десантна бригада. Буквально це сталося позавчора, отже, якщо це вчорашній допис, то мова йде про суботні або ж п'ятничні події. Ситуація біля нашої промки складна, і в той день росіяни били артою, кабами по позиціях, які прикривають з флангу промку. Через цю позицію також проводять логістику. Як вже було сказано, в цьому районі, в Білогорівці, розгалужена мережа підземних ходів. Ми це могли бачити, друзі, на численних відео з дронів з Білогорівки, де фактично з-під землі проводять бойові дії, вогневе ураження наші військові. Отже, ворог наносив вогневе ураження, бив бомбами, важким озброєнням, і вдалося обвалити споруди одного з тунелів. Під завалами опинилося 15 людей, які не могли вийти, і на першому поверсі прямо над ними були вже росіяни, які кричали нашим: «Здавайтесь, і з вами нічого не буде». Наші хлопці майже добу сиділи під землею із противником над головою, який знав, що вони там, і лише якимось дивом вони зробили дірку і під димами, тобто під прикриттям диму, димової завіси, вийшли на поверхню без втрат. З воїнів ніхто не здав назад. Всі боролись до останнього. Постійно виходили на радіозв'язок, і коли з'явилася можливість вибратися, грамотно нею скористалися. Честь вам, хлопці. Ну і також повідомляє, що ці позиції, на жаль, втрачені, але от можна вже публікувати цю інформацію, оскільки на новій оборонній лінії розташувалися наші військові. Це по Білогорівці і по боях, які тривають там, вони продовжуються. Стосовно Бахмута, далі рухаємося на південь, вже на Донеччину, на Бахмут, і
Тут, як ми бачимо, змінилася лінія якраз фронту від Богданівки до Іванівського. Раніше в районі Хромового довелося відступити нашим оборонцям. Ворог тут мав певні просування. От якраз за останні дні ось так воно виглядало. І також подібне просування намагається досягнути його ворог біля Іванівського. Тут є такий виступ в районі траси і атакують по цьому відрізку теж росіяни. Але останні зміни – це Хромове. Це район Поповського лісу, і те, що пишуть оглядачі в деталях по цьому району, то пишуть, що на південь росіяни в районі цього лісу просунулися від Хромового на ділянці шириною до 1.5 кілометра, глибиною до 700 метрів. На сході від Іванівського, ближче до Іванівського, ворог теж продовжує спроби поліпшити свої тактичні позиції вздовж лісосмуг, атакує малими піхотними групами. Отже, бачимо, що Хромове і Іванівське є вороже просування в бік Часів Яру. Тут росіяни будуть намагатися на весну сконцентрувати більше резервів і таки здійснити цей ривок на Часів Яр. Цей задум ворога зрозумілий. Наразі вдається так-сяк, але стримувати ціною надзусиль окупантів в районі Богданівки Хромового, хоча бачимо, що просування постійно на окремих відрізках відбувається. Щодо Кліщіївки, Андріївки, ситуація більш стабільна, ми про неї говорили вже вчора, і відтоді змін тут по карті нема. По Авдіївці, тепер основна тема сьогоднішнього нашого огляду, бачимо по карті, що краще не стало, як то кажуть, дійсно ворог тисне по кількох напрямках. Особливих і змін за добу не відбулося, скажімо так, це ще зміни поза минулої доби, які ми бачимо, але найскладніша ситуація – це якраз виступ між коксохімічним заводом, який тут вище розташований, ось цей прямокутник, це Коксохім. Далі йде залізниця вниз на південь, і поруч оця водойма, це піщаний кар'єр умовний. Так, між ними розташоване садове товариство Івушка, з якого, через яке росіяни вже пройшли от від Веселого до цього садового товариства, і тепер вже вийшли на вулиці Авдіївки, на її квартали, навіть перетнули залізницю в районі кількох вулиць. Отже, ситуація значно погіршилася за останні 2-3 доби. Ворог зумів здійснити це просування на південь, фактично в центральну частину Авдіївки. Ну, це північна частина Авдіївки, нехай основна частина південніше розташована. Ось вона Авдіївка. Це в районі Коксохіму, південніше Коксохіму. Фактично відбувається цей ворожий прорив. Але саме тут розташований в'їзд в Авдіївку з Ласточкиного, як ми знаємо. Ось він, позиція Брівно, або ресторан колишній Брівно, і до нього окупантам ось тут по карті, якщо ми рахуємо від червоної лінії, залишається 700-800 метрів. Однак у нас є актуальніші джерела, скажімо так, ніж карта, яка трохи запізнюється на кілька днів. І от я зв'язався із військовими, які уточнили ситуацію зараз актуальну сьогоднішню по Авдіївці, і воно все виглядає значно складніше, значно гірше. От, зокрема, буквально годину тому один з наших військових написав, що до Брівна залишається 300-350 метрів, тобто в половину менше, фактично росіяни присутні вже десь приблизно на лінії цієї сірої зони. І, ну, це майже нічого. Це буквально там, ну, 1-2 квартали, 300 метрів. Співвідношення піхоти по Авдіївці так само дуже несприятливе, не на нашу користь. Кажуть, що росіян багато. Вони просочилися в місто, і їх приблизно у 8 разів більше, за певними оцінками. Ну, принаймні, так кажуть наші джерела військові, що значно переважають піхотні штурмові сили ворога. Яким би штурмовиком ти не був, пишуть мені якраз хлопці, то проти восьми сильно не навоюєш. Це нагадує Бахмут 2-0. Мовчання в артилерії – це теж важливий фактор. Всі кажуть, що бракує снарядів, а чесно, треба казати, немає снарядів, немає. Мовчить наша артилерія, і це величезна проблема. І також додає цей же військовий, що, на його думку, Авдіївку зараз уже не врятуєш, можна хіба на пару тижнів відтермінувати відхід з неї. Росіяни просочилися в місто, нормальної логістики зараз нема. Ми раніше не відбили фланги, коли це треба і можна було ще зробити. Так було з Попасною, Лисичанським, Северодонецьким, Бахмутом. Тепер щось подібне і в Авдіївці.
така оцінка ситуації. Це думка. Я не кажу, що це істина в останній інстанції, але те, що ситуація по Авдіївці ускладнюється, це факт. Ворог також кинув дуже масовану авіацію на Авдіївку, і понад 30 кабів, які впали на місто за минулу добу. Це теж показник того, що намагаються із повітря і психологічно давити, тиснути росіяни. Можемо показати кадри якраз таких ударів по Авдіївці здалеку. От, власне, як вибухає бомба посеред кварталів, поруч ще один приліт, і от артилерія ворожа б'є, бомби скидають. З нашого боку, на жаль, нема чим відповідати, бо американці досі не можуть навіть дійти до того голосування, про яке йде мова, якраз про снаряди великій кількості для України, які раніше постачали саме американські партнери. Європа, як бачимо, не стягує, що називається, не вистачає потужностей. Отже, ворог бомбардує Авдіївку і продовжує штурмувати по різних ділянках фронту. І якраз ось цей от відрізок, він є надзвичайно важливим. Побачимо, як він буде далі змінюватися. Але він, по суті, вже змінився. Тобто ми бачимо, що до того ж Брівна скоротилася відстань до 300 метрів приблизно, або принаймні знаємо це з наших джерел. Інша ділянка фронту, яка важлива в цьому ж контексті по логістиці, це Індустріальний проспект, який до вулиці Грушевського в Авдіївці, туди прямує. І тут теж, як бачимо, вже навіть по карті 300 метрів залишається. Можливо, на цьому відрізку росіяни зуміли і вийти фактично на Індустріальний проспект. Хоча нам повідомляли сьогодні, що ще метрів 400 запасу є. Якраз, тобто, вдалося тут ворога стримати, а то й відкинути. І Індустріальний проспект зберігають під своїм контролем наші військові. Хоча ситуація дуже і дуже хитка, знову ж таки. Радіо «Свобода» написали сьогодні, цитуючи якраз речника 110-ї бригади, яку відводили з Авдіївки. 110-та бригада героїчно тримала оборону в Авдіївці багато місяців, і в районі Степового, і на інших ділянках Кам'янка, Крута Балка. І виснажилася бригада, очевидно, і окремо механізовану 110-ту бригаду вже виводять з Авдіївки. Її замінюють іншими підрозділами ЗСУ. От як цитує, власне кажучи, Радіо «Свобода» генерал Хорунжого, речник бригади імені генерал Хорунжого Марка Безручка Івана Сикача, що в бригади вже немає достатніх можливостей утримувати місто, але приходить підкріплення, ми розраховуємо на дружні підрозділи. Вперше майже за два роки функціонування 110-та окрема механізована бригада і деякі наші підрозділи повноцінно виведені з боїв для відпочинку і ротації. Дійсно, прийшло підкріплення, не буду казати, що це за підрозділ, але це потужна підтримка. Нам стало трохи спокійніше, коли вона прийшла. Ну, звісно, що якщо бригада вже тривалий час перебуває в такій м'ясорубці, її треба відводити. Вже є об'єктивні обставини, боєздатність падає, звичайно. Той же Сєкач каже, Іван Сєкач, про те, що Авдіївці міські бої тривають за місто і околиці. Росіяни намагаються перерізати лінії постачання і переважають у силах. Наскільки переважають, ми щойно з вами, друзі, говорили про це. І перевага в авіації, яку теж підкреслює речник 110-ї бригади. От така от ситуація по місту. Ну, наскільки нам відомо, поки що спроба, наприклад, третю штурмову вести в бої за Авдіївкою не увінчалася тим успіхом, на який розраховувала наша командування, будемо м'яко говорити. Деталі відомо значно більше, але ми не уповноважені їх озвучувати. Ситуація вкрай критична в Авдіївці. І справді постає питання просто про терміни виводу військ. Будемо говорити прямо, чи це робити зараз, чи планувати в найближчі кілька тижнів, але це однозначно стане. Це важливо не довести ситуацію до оперативного оточення Авдіївки. Крім того, сьогодні відбулася ситуація із обстрілом Селидового, правильно говорити, від Авдіївки. Цей населений пункт приблизно за 30 кілометрів розташований по прямій. Ясно, що якщо їхати там дорогами, то буде довше. Але це місто неодноразово росіяни вже обстрілювали, як ми знаємо, по Селидовому. Прилітало і ракети, прилітали, і інші і каби, бомби і так далі. І ясно, що націлились на Селидове росіяни не просто так. Вони вважають, очевидно, в них є якась розвідка, джерела, вони вважають, що там розташовані резерви української армії.
армії, українського війська, які перекидають на, зокрема, Авдіївський напрямок. Сьогодні Селидове потужно обстріляли. Росіяни, їхні воєнкорівські так звані канали, стверджують, що влучили по полігону, де зібралося дуже багато українських військових. Вони називають 1500. Це заперечити, спростувати там чи підтвердити неможливо зараз. Це лише вороже джерело. Однак я намагався уточнити у наших військових, що там відбулося. Ну і вони кажуть, без коментарів, ми одне одного зрозуміли. Тобто фактично підтвердження того, що влучання було і є, очевидно, постраждалі, воно є, це підтвердження. Росіяни заявляли, що декілька ракет прилетіло і касетні боєприпаси. І тут лише йдеться про масштаби наслідків. З нашого боку, поки що з українського, маю на увазі, офіційних коментарів по Селидовому не було. Але ми тут маємо, власне кажучи, відвертий абсолютно огляд карти бойових дій. Нічого не приховуємо, не нагнітаємо. Про Селидове треба говорити. Очевидно, до цієї теми і завтра повернемось. Якщо там відбулося щось погане, скажімо так, то утаїти, приховати це не вдасться і доведеться якось коментувати це і представникам Збройних сил України, скажімо так. Далі рухаємося від Авдіївки нижче. Сьогодні, власне, оминаємо Мар'їнку-Новомихайлівку не тому, що це неможливо, але тому, що ми детальніше зможемо, очевидно, далі цей напрямок розглянути в наступних наших оглядах. Тут штурми на Георгіївку побіду продовжуються з Мар'їнки і в Новомихайлівці. Ситуація так само, як бачимо, складна. Ворог намагається тут зімкнути оці фланги. Ланги з півночі, з півдня, героїчно захисники Новомихайлівки не дають це росіянам зробити. Але ситуація по Новомихайлівці непроста, скажемо прямо. По Роботинському плацдарму фактично у нас по фронту ситуація не змінилася. Вдається утримувати лінію бойового зіткнення успішно оборонцям Роботиного і інших ділянок фронту. Тут біля Вербового так само постійно сутички, як ви знаєте, відбуваються. Так само сьогодні з'явилася інформація про розбитий український вертоліт біля Роботиного, але це наполягаю на тому і наголошую, що це лише ворожі джерела, є просто фотофіксація, тому ми показуємо те, що росіяни розтиражували, отже, нібито місце падіння гелікоптера, вони кажуть, що це український гвинтокрил був збитий, і нібито його збили протитанкісти 42-ї гвардійської мотострілецької дивізії із ПТРК «Корнет». Є така установка протитанкова в росіян, і іноді от вона може, власне, влучати по цілях повітряних, які низько летять. Зрештою, подібні випадки збиття, наприклад, зі «Стугни» ворожих гелікоптерів російських теж фіксувалися. Хоча «Стугна» – це протитанкова керована ракета. Отже, в такому подібному, так би мовити, дусі було збито подібним способом, нібито збито український вертоліт, але підтвердження, знову ж таки, з нашого боку немає. Це лише от ворожі джерела про це повідомляють. І наприкінці про Кринки поговоримо. Про лівий берег на Херсонщині. Тут успішно утримують цей плацдарм наші військові. Звичайно, це складно. Це, знову ж таки, дорога ціна утримання цього плацдарму. Однак вдається не лише тримати лівий берег, але і дратувати ворога такими відважними акціями, як то підняття українського прапора над Кринками, над водонапірною вежею. Бійці 35-ї окремої бригади морської піхоти підняли там український прапор і опублікували відео на підтвердження цього звитяжного вчинку. Ось бачимо, власне, із гори, з дрона, бачимо, як майорить український прапор на найвищій точці села Кринки. І, відповідно, це ще один доказ того, що не вдається генералу Теплінському і його підопічним, його підлеглим, окупантам російським зачистити плацдарм у Кринках. Там продовжуються активні бої. Друзі, на цьому сьогодні завершуємо наш огляд. Це всі важливі новини в контексті фронту, які я хотів би вам повідомити. І я сподіваюся на якнайбільшу кількість ваших коментарів, думок під нашим сьогоднішнім оглядом, відео, ну і також не забудьте ставити лайки, хоча новини, я розумію, сьогодні не найкращі, доволі такі тяжкі. Обов'язково побачимось завтра і продовжимо оглядати чесно, відверто і щиро те, що відбувається на полях бою в Україні.